Я повинна бути сильною і справлятись. Я повинна давати своїм дітям приклад сильної жінки, щоб вони були теж сильні. Чоловік Віри Швед загинув під час оборони Чернігова в бою біля Бобровиці на початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Тоді жінка втратила кохану людину, а двоє доньок – батька. Важко, нам важко психологічно, мені важко справлятися з дітьми, мені, недостатньо тієї підтримки, десь може потрібно якесь, я завжди думаю, якщо був би чоловік, то десь в чомусь не слухають та мене, я не можу, він би щось тільки слово своє додав, а так все на моїх плечах. Віра Швед – одна з багатьох жінок, які через війну втратили сильне плече та вимушені самостійно виховувати дітей. Чим можуть підтримують родичів загиблих волонтери та громадські організації Чернігова? Серед них – благодійний фонд «Захистимо Україну». Його представники допомагають сім'ям як речами, так і юридичними порадами. Мами втратили своїх чоловіків, діти своїх батьків, і ті, хто обороняли Чернігів, і ті, хто потім уже на півдні. Складні життєві історії наших земляків, чернігівців, які залишили цей світ, пішли на небо. Сьогодні ми зустрічаємося з декількома вдовами, дізнаємося про їх потреби далі, тому що ми з ними спілкуємося останній рік, і допомагаємо, чим можемо. Завдяки закордонним партнерам благодійники купують необхідні речі для родин загиблих воїнів. Разом із французькою асоціацією «Люба-Льо-Юкхаїн» вони допомогли 16 багатодітним сім'ям з Чернігова та північних районів нашої області. Зокрема, дітям загиблого в прикордонній Семенівці подарували планшет, завдяки якому вони мають змогу навчатися. На черговій зустрічі дружинам військових подарували побутову техніку від Товариства української мови США, а також продовольчі пакети. Ми, як зможемо, пробуємо підтримувати їх, адже вони вирощують наших світлих українських дітей, які будуть в майбутньому розбудовувати нашу неньку Україну після перемоги. Ми боремося і воюємо саме за них. У фонді «Захистимо Україну» планують і далі підтримувати сім'ї загиблих військовослужбовців. Зокрема, разом з іноземними партнерами планують закупити необхідні речі для дітей на осінь.